10 років поспіль. Ви чули? Тут народжується легенда. Меня зовут Ник Меловин. Мы называемся Казка. Меня зовут Аня. Мы гурт Безобмежень. Монатик. А мне в камеру говорить или сами? І ось вони, ваші кумири. А кого вам відкрили інші шоу? Можете вважати нас зухвалими. Але тільки X-Factor обирає переможців. X-Factor розставляє все в голові по містам. X-Factor створює нових зірок. Це найважна подія моєї житті. Хочу бути зірою. X-Factor змінює українську музику. Треба, щоб ти був з нами. Хто стане наступним? Руслан. Гужва-Аріна. Та би ще ліс, тобі лісі. А ще на X-Factor'і немає кращого, ніж я. Багато талантів прийшло в цьому році. Дайте мені шанс, будь ласка. Так, ну чим будемо удивляти? Просто взірвав зал. От це адреналін. За це я тобі кажу так. Талант. Наші судді або подарують шанс. Вау! У вас 4 вау. Або... Ну, нет! Тобі ще зарано. Кажу ні. Кажу ні. Нет. Тобі взагалі нічого не світить. О, Боже! Тому до побачення. В лагері тебе перевірять. Готуйся. Це для мами, це для доньки, це для друзів. Послушай, ты не злюка Бубука, и я тоже не злюка Бубука. Мы справедливы, нет-нет. Сьогодні на X-Factor той, кто підкорив своим співом увесь світ. Ліричний та спокусливий. Алесандро Сафіна. Доброго дня, колеги! Дуже почесно бути сьогодні з вами. Давайте починати! Доброго ранку, шановні судді! Я не був на X-Factor 1280 днів. Сумували? Да, сумував. Чесно? Стежив. Добрий день! О, як це приємно! Андрій, виходь, сонечко. Настя, сплю ще. Ну, сонечко, як це ти спиш? Нам треба йти вже працювати. Я без штанов. Ну, Андрій! Ти без штанов, Андрію! Мені кажеться, що я ще не готов без штанов. В наші часи такого не було! Thank you, Андреє! Ідем. Таланти, вони не чекають. X-Factor. Його треба шукати. Ігор Кондратюк. Настя Каменський. Андрій Данилко. Алесандро Сафіна.